Дякую, я запрошую до слова Аліну. Дякую, Тарасу Володимировичу. Дякую всім, хто дочекався до нашого воркшопу. Найбільш витривалі наші учасники. Ми дуже раді, що ви сьогодні тут із нами. От, і для того, щоб ви трошки відпочили, або точніше, давайте так, спершу представимося, хто для вас взагалі буде сьогодні розказувати наш воркшоп. Це Тетяна Шевченко, директорка кількісного відділу компанії Q&Q Digital. Це маркетингова агенція. Всім привіт! Алінка, дякую. Дякую за добрі слова. Скажіть, будь ласка, мене бачите? Ви бачите? Да, все видно, дуже хороший звук. От. І я також працюю разом із Танією в одній компанії, Q&Q Digital, от, і я займаю посаду старшої менеджерки відділу кількісних досліджень. От, тому ми з Танією колеги, і наразі сьогодні ми будемо з вами говорити про те, яка ж доля досліджень у воєнний та поствоєнний періоди. От. Які зміни ми переживаємо, що стається, які трансформації, що на нас чекає, які виклики є зараз, які виклики будуть після перемоги і тому подібне. От, і про все це ми сьогодні поговоримо. Я буду представляти соціологічні дослідження, а Таня буде говорити про маркетингові дослідження. От, проте для того, щоб ви трошки відпочили після всієї нашої події великої, яка розпочалася ще об 11 годині, ми вам пропонуємо трошки пограти. У нас є такий невеличкий тест, там всього 4 запитання, але для того, щоб ви трошки включилися і активізувалися, я думаю, воно не буде зайвим. От, тому я зараз поширю вам свій екран. Скажіть, будь ласка, чи ви його бачите? Чи нічого вам не перекриває, верхня панель, чи не перекриває нічого? Вам потрібно, дивіться, зайти на сайт, ось тут сайт зверху написаний, menti.com, і ввести там код 3013-63-86. От, найкраще буде, якщо ви введете це, або облаштуєте собі так, щоб бачити і мій екран одночасно, і, власне кажучи, екран свого гаджету, або там на комп'ютері якось разом поставити, бо питання будуть переважно на моєму екрані, а відповіді ви будете ставити у себе. Ми вже пішли учасники. Давайте трошки почекаємо, поки всі зареєструються. Можете собі там будь-які ім'я обирати, які вам подобаються, псевдоніми собі писати. От. Так, 12 учасників вже маємо. А скажіть, будь ласка, скільки у нас учасників тут? 22, так. Угу. Давайте тоді трошки почекаємо. Можливо, варто повторити запрошення, тому що приблизно 10 учасників приєдналися після зараз, того, так? Як ви озвучили. Да, дивіться, всім, хто приєднався зараз, вам потрібно набрати чи в телефоні, чи на будь-якому своєму гаджеті набрати ось такий сайт www.menti.com і ввести код 3013-63-86. Вся інформація тут у мене зверху на екрані. От, тоді ввести ім'я, яке вам подобається, і долучитися до участі. Так, скажіть, будь ласка, чи ми когось чекаємо, чи хтось в процесі, чи вже всі, хто хотів, приєдналися? Аліна, спочатку розчарую всіх, що призів немає. Так, призів немає. Приз – активізація. І емоціональне розвантаження. Так. Так, щоб не було скарг. На всяк випадок. Зараз 10 учасників від'єднуються, виходять. Тому що всі соціологи. Треба ремінієйшн. Раціональна вигода. Так, ну 19 учасників є. Ось хтось якраз тільки що від'єднався.
скажіть, будь ласка, якщо хтось в процесі когось не виходить, ми вас ще почекаємо. Якщо вже всі, хто хотів приєднатися, приєдналися, то давайте тоді починати. Немає наче, да? Давайте тоді починати. Дивіться, є правила гри. Ви будете бачити запитання у вас на телефоні, і в мене на екрані будуть відповіді. Вам потрібно давати правильну відповідь якомога швидше. Тобто ви будете отримувати свої бали і за швидкість, і за правильність відповіді. Тому, будь ласка, будьте уважні, уважно читайте усі запитання. Три з них будуть стосуватися статистики, і одне запитання буде на автора цитати. Якщо ви його знаєте, то це буде дуже добре. От, тому, коли будете відповідати на запитання з приводу статистики, звертайте, будь ласка, увагу на дати. Тобто в кожному запитанні позначено, коли саме проводилося це опитування. Бо ми сьогодні там на пленарному засіданні чули про те, що суспільство дійсно проживає такі колосальні трансформації, от, ну і відповідно все може дуже швидко змінюватися, статистика змінюється, динаміка наявна, тому звертайте увагу на дати. Так, ну давайте тоді починати, наче як було 19-те, коли що, ще 20-й, ну, починаємо тоді. Перше запитання, будь ласка. І тепер в себе в гаджеті ви маєте обрати правильну відповідь. Але зверніть увагу, що там відповіді позначені різними кольорами. Не звертайте увагу на ці кольори, це не підказка. Тобто там є червоний, наскільки я пам'ятаю, жовтий і зелений кольори. Це не підказка була. Да. 80-85%. Я вам можу точну цифру зараз назвати. Хвилинку. Це 84%. Станом на 28.04. Ну і відповідно це результати опитування соціологічної групи рейтинг. Власне кажучи, сьогодні про них Олексій частково і розказував. Так, а тепер скажіть, після того, як я накласила, чи у вас не змінився вигляд екрану? Чи ви як бачили його, так і бачите? Нічого не помінялося, правильно? Добре. Тоді давайте наступне запитання. А, у нас ще з першої таблиці. Хто відповів найкраще і найшвидше? Так, добре. Давайте тоді далі. Друге запитання. Так, все, час вичерпано. Да, правильний відсоток був між 85 і 90, а саме 87%. Також за даними соціологічної групи рейтинг. Дивимося на зміни в нашій табличці. Добре, давайте далі. Да, і правильно, відповідь 33% були готові піти в церкву, або збиралися піти в церкву, або на богослужіння, або для того, щоб посвятити Великодній кошик. Так, давайте далі.
Подивимося нашу рейтингову таблицю. Так, Валерія вирвалася. Добре. І останнє запитання. Правильна відповідь Євгеній Головах. Добре, що ніхто не відповів Костомаров. Хоча могли би. Так, і давайте подивимося на нашу рейтингову табличку. Так, ну і переможець у нас Валерія. Можете. Ура, це я. Ага. Так, вибачте, давайте я тоді, все, не бачу, а ось, припиню трансляцію. Дуже всім вам дякую за те, що ви взяли участь у нашій грі. Сподіваюся, вона вам була хорошою і корисною. Я думаю, що ви відновили, скоріше, свої знання статистики, ніж щось дізналися нове. От, трошки розслабилися, тоді давайте вже будемо переходити безпосередньо до нашої теоретичної частини. Аліна, можу? Так. Да. Колеги, наостанок будемо максимально стислими, але, мабуть, що зібрали найтакі хвилюючі запитання, які стосуються як соціологів, так і маркетологів. Ми поговоримо про те, які взагалі глобальні наслідки зміни чекають індустрію, ринок, чи допоможе нам взагалі досвід наших минулих років, наших минулих криз, які ми пережили не одну і не три, на жаль, або на щастя, і в нас вже є досвід. Але ми поговоримо про те, як змінюватиметься споживче мислення. Отож, я пропоную обговорювати питання з двох сторін. Спершу, наприклад, зараз ми поговоримо про те, що буде стосуватися маркетингових досліджень, потім Аліна надасть свою тезис щодо, що ж стосується соціології з приводу того ж питання. І таким чином ми будемо намагатися покрити найтакі болючіші на зараз запитання, які стосуються нашої сфери, які дуже близькі, як за методами, так і дуже часто і за цілями. Тож, найтакі пекуче запитання, що зараз і далі буде з дослідженнями? Вони зараз зникли, вони призупинилися, вони продовжилися. Якщо призупинилися, то чому і коли відновляться? І взагалі, чи є майбутнє? Таке страшне запитання, чи є майбутнє у цієї сфери? Ну, взагалі, очевидно, що для маркетингу і маркетингових досліджень вони процвітають завдяки активній конкуренції, яка є на ринку. І бренди взагалі перебувають у постійній боротьбі за споживача. І найважливіші питання на всіх перемовинах з клієнтами, на всіх перемовинах з агентствами – це як зробити наш продукт ще крутішим, кращим, інноваційнішим, привабливішим і більш унікальним. Але зараз ситуація кардинально інша, ми всі знаємо, і я хочу зараз поговорити про те, що, мабуть, кожен із нас своїми очами, неважливо, соціолог, маркетолог або інша спеціальність людина, вона бачить, що взагалі відбувається у магазинах, на ринку, у супермаркетах, а саме які три етапи ми зараз проживаємо і будемо ще проживати до етапу післявоєнного. Так, перший етап, найтакий драматичніший, ми всі його пережили, це дефіцит і складнощі з логістикою та поставками. Що це таке? На полицях відсутні знижки. Їх просто, в них немає сенсу, в них немає потреби, а замість великих брендів ми помічаємо на полицях маленькі, місцеві, локальні
про які ми ніколи не чули до початку війни. І що це означає? Це означає, що попит на даному етапі він повністю залежить лише від логістики і команди продажів. Це дуже важливий етап, але на зараз ми його пройшли і вступили у більш позитивний другий етап. Ще не кінець, ми потихеньку бачимо, як на полиці повертаються великі бренди, національні бренди, з'являється конкуренція на рівні цін та на рівні фізичних упаковок. Що це означає для індустрії, для маркетингу, наприклад? На цьому етапі вже будуть актуальні дослідження. Вони нікуди не дінуться, оскільки все, що пов'язано з упаковкою, з ціною, все, що пов'язано з іншими метаморфозами з продуктом, такі як там даунсайзінг, зміна упаковки, рецептурні модифікації, це все потребує тестування. І це бюджети, які наразі є у багатьох компаній, і локальних, і міжнародних. Третій етап, він буде більш такий не лейтовий, а плавний. І ми потихеньку, обережними такими кроками будемо спостерігати повернення комунікації. Це саме той рекламний простір, який нас оточував до війни, і був дуже інтенсивним, і за нього всі боролися. Спершу це буде обов'язково діджитал, але через якийсь час я впевнена, що і повернеться реклама і комунікація брендів на телебачення. І це вже буде зовсім інші змішані фактори. Фактори будуть інші, вони будуть відрізнятися від того звичного маркетингу та досліджень, які ми знали. І бренди, перш за все, що зміниться, бренди будуть обережнішими у своїх висказуваннях, своїх упаковках, у своїй стилістиці, і вони будуть дуже обережні через свою репутацію та ті репутаційні риски, які вони можуть мати і на період війни, і після війни. Які питання, на наш погляд, такі найважливіші для брендів, які починають комунікаційну активність? По-перше, наскільки багато бренд має говорити про порядок денний і бути патріотичним? Які теми є табуйованими або сенситивними для споживача? Якою тепер буде специфіка регіональна і як нам це враховувати? І це особисто стосується саме дослідників. Як враховувати постійну міграцію? Як це все організувати? Як бути предільно чесними у своїх висновках? І робити якісь висновки по динаміці. І чи повинен бренд вести благодійну політику? Ми розуміємо, що повинен, але у якому сенсі, якою вона має бути, що це має бути, яка галузь повинна бути затронута брендом. Тобто на цьому етапі бренди будуть вже отримувати назад своє слово, вони будуть ставати все ж живими, і це буде глобальна робота по вибудовуванню нових брендів в новій реальності. І тут дуже складно говорити взагалі про якісь історичні аналоги і про те, що наш досвід попередніх криз нам знадобиться. Він вже ж знадобиться, але все ж реальність інша. І вона ніяким чином не може бути на 90% порівняна. І ті інструменти, які ми мали у минулих кризах, ми розуміємо, які з них працюють, не гарантовано спрацюють зараз. Але ж це і показник того, що для індустрії це виклик і нові можливості для реалізації і дослідницьких, і маркетингової стратегії. Тому я вважаю, що навіть якщо ми пережили перший етап такої тиші, затиші у дослідженнях, це не означає, що індустрія повернеться до страшних етапів там 90-х, коли ще не існувало такого поняття як маркетинг-директор, не було такого поняття як важливість дослідження і обов'язковість дослідження. Ми не повернемося на той етап. Нам потрібно просто пройти ці три етапи повернення у ринкові відносини, і все буде повертатися на круги своя, але вже в іншому форматі. Аліна, що ти думаєш щодо соціологічних досліджень і взагалі індустрії? Дуже дякую, Тань, за те, що ти нам окреслила шлях маркетингу, що зараз з ним відбувається. І, власне кажучи, з соціологією дуже
Схожа ситуація насправді. Чому? Тому що очевидно, що соціологічні дослідження нікуди не пропадуть. Чи то воєнний період, чи то поствоєнний, ми всі розуміємо, що актуальність і потреба в соціологічних дослідженнях буде зберігатися. От, що відбувається наразі з дослідженнями? Вони наявні, ми можемо бачити, да, там буквально на кожному тижні протягом цих 2 місяців соціологічна група Рейтинг публікує свої звіти, там, і деякі інші компанії, зокрема Cedos також публікує свої звіти. От, проте, певна річ, ці дослідження, вони не є настільки активними, наскільки активними вони були в період до повномасштабного вторгнення, так? Чому? Тому що наразі спостерігається брак як фінансових можливостей, так і організаційних. Тому усі ці дослідження, які ми можемо бачити, всі ці звіти, особливо компанії Рейтинг, ми сьогодні це почули від Олексія, це величезна заслуга самих компаній. Багато з них проводять дослідження за власний рахунок. Багато з них проводять дослідження на волонтерських засадах. І саме завдяки цьому ми маємо якісь дані. Ми можемо спостерігати за тим, як змінюється українське суспільство і що взагалі відбувається. От. Ну і певна річ, я думаю, що після перемоги дослідження повернуться на свій рівень, на рівень своєї активності, а можливо і на рівень ще більшої активності. Тобто налагодиться як мінімум фінансування, повернуться грантові програми. Наразі ми можемо спостерігати, що певні грантові програми, якими користувалися українські соціологи, вони тимчасово призупинили свою діяльність в Україні. Вони переспрямовують свої кошти на інші сфери. От, проте після перемоги вони обов'язково, я думаю, повернуться, і серед них буде які виділено кошти саме на соціологічні дослідження. От, ну і окрім цього, з'явиться або повернеться до нормального стану, до звичного стану внутрішній замовник. Бо ми розуміємо, що чимало соціологічних досліджень, наприклад, замовлялося політичними партіями. І знову ж таки розуміємо, що наразі, скоріше за все, пріоритети в політичних партій дещо інші, дещо інакші, і тому соціологічні дослідження якби не стоять на порядку денному, тому вони не вкладають в це кошти. Проте, як тільки фінансові можливості повернуться, я думаю, компанії докладуть максимум зусиль для того, щоб повернути і всі свої організаційні можливості, організаційні плани, і відповідно дослідження повернуться, я думаю, ще з більшою активністю, ніж вони були до того. Чому? Тому що з'явиться багато питань і багато викликів нових. І на ці виклики потрібно буде, для того, щоб відреагувати на ці виклики і відповісти на ці питання, потрібна буде безпосередня допомога соціологів, безпосереднє використання соціологічних даних. Тому соціологічні дослідження вернуться з ще більшою активністю. От. Ну і відповідно, саме тому я вважаю, що ніяких загроз для галузі, ніяких загроз ні для соціологічних, ні для маркетингових досліджень немає, і вони зникати не будуть. От, адже вони вже давали свою функціональність і давали те, що вони є потрібними в нашому суспільстві, так? От, і, власне кажучи, я вважаю, що в нашому суспільстві, як і в будь-якому іншому розвиненому суспільстві, соціологічні дослідження можуть зникнути лише в тому випадку, якщо ми втратимо якусь свою демократичність, так? Тобто, поки для нашого суспільства, да, рівно до того моменту, поки для нашого суспільства залишається цінністю свобода слова, повага до індивіда, повага до його поглядів, повага до його думок, свобода висловлювати ці думки, висловлювати свої настрої, висловлювати свої протести, от рівно до того моменту, поки це є цінністю, буде існувати соціологія, будуть існувати соціологічні дослідження. Як тільки ми втратимо ці цінності, як тільки ми перейдемо до іншого типу там політичного устрою, наприклад, то, відповідно, соціологія зникне як така. Ми можемо, наприклад, спостерігати, да? Ну, ви можете мені як антитезу навести про те, що навіть в якихось там авторитарних чи тоталітарних суспільствах, країнах соціологічні дослідження все одно наявні. Проте
Питання в тому, чи це є соціологічним дослідженням. Да? Я би не сказала, що ці опитування громадської думки, вони взагалі мають щось схоже на або щось спільне з соціологічним дослідженням, з науковим підходом. От, адже демократія є невід'ємною вимогою для того, щоб проводити соціологічні дослідження. От, тому в таких суспільствах може залишатися якісь опитування громадської думки, проте я би сказала, що це скоріше якесь розігрування театру на тему соціологія, аніж безпосередньо соціологічні дослідження. От, тому, як на мене, ніяких загроз у нас немає. От, і ми тоді вже так плавно перейдемо до другого запитання, про яке ми хотіли би поговорити. Яка зараз турбує багатьох дослідників, багатьох науковців. В чому ж полягає це питання? Чи потрібно буде нашим сферам, як маркетингу, так і соціології, заново доводити своє право на існування? Тобто, чи потрібно буде нам зробити, не знаю, якісь інформаційні кампанії, чи взагалі типу, щось проводити дослідження, які будуть спрямовані на те, щоб довести, що ось ми є такі, і ми є корисні для цього суспільства. Чи потрібно це? Як на мене, в соціології, принаймні, Таня трошки пізніше скаже про маркетинг, в соціології це не є потрібним. От, я думаю, що і в період до повномасштабного вторгнення абсолютно ні в кого не виникало ніяких сумнівів з приводу того, що соціологія є потрібною, що соціологічні дослідження є актуальними і є, звичайно, корисними для нашої країни. От. І наразі це розуміння, воно тільки поглиблюється, воно стає тільки сильнішим. От. І дослідження, власне кажучи, саме ті, які проводяться наразі, вони дуже сильно допомагають поглибленню цього розуміння. Окрім того, вони якраз працюють на покращення іміджу соціології. Тобто вони її виводять зі статусу такої, що обслуговує політичні партії. Да, ми знаємо, що досить часто соціологія сприймається саме як така, що займається лише там побудовою рейтингів кандидатів в президенти і політичних партій. От, проте ті дослідження, які наразі проводяться, вони дуже активно і дуже добре сприяють тому, щоб соціологія нарешті позбавилася цього статусу і навпаки утвердилася як дуже функціональний елемент в трансформаціях суспільства. Утвердилася як невід'ємна складова боротьби за думки людей, так, за їхні погляди, за їхні настрої. Власне, це ми зараз і можемо спостерігати. Проте, це якщо говорити саме про наше суспільство на рівні країни, нам не потрібно буде доводити свою корисність. Проте ж, якщо ми поглянемо на дещо вужче коло, на коло фахівців, що буде відбуватися зараз? Як на мене, вже зараз соціологія у фаховому колі проживає невеличку кризу. Що це за криза, з чим вона пов'язана? І з тим, що ми переглядаємо ті теорії, які в нас вже є, і намагаємося розробити нові, для того, щоб пояснити все те, що відбувається, так, все те, що відбувається і в нашому суспільстві, і в інших, як в європейських, так і в тому числі там в російському суспільстві. От ми шукаємо ці відповіді, да, ми намагаємося самі для себе дати відповідь на запитання, чи здатні ми все це пояснити, чи здатні, чи достатньо у нас інструментів для того, щоб дати відповідь, наприклад, на запитання про те, чому ж українське суспільство показало настільки просто колосальний рівень інтеграції та активізації, так? Чому буквально кожен мешканець, так, буквально кожен мешканець, раз Удович каже, що нам треба до 19, ну, тоді дуже будемо прискорюватися. Буквально кожен мешканець нашої країни, чому приклав, да, чому готовий до того, щоб допомогти країні буквально усім, чим він може. А з іншого боку, чому там в російському суспільстві ну, сталося те, що сталося, да? Чи ми здатні це пояснити, чи ми наразі у нас достатньо інструментів для того, щоб це зрозуміти, або чому європейські країни готові виходити, суспільство європейське, так? Або американські, західні суспільства, чому вони готові виходити із власної зони комфорту для того, щоб допомогти українцям. А інша частка в той же момент залишається там поза політикою або ще гірше там підтримує Росію. Тобто нам потрібно відповісти на всі ці запитання. Будь ласка.
Але так, вибач, я ще забула ще маленька ремарка про те, що ця криза, про яку я сказала, да, внутрішня, вона аж ніяк не створює ніяких загроз для існування соціології. Тобто ця криза не про це криза про розвиток науки. Тобто соціологія з цієї кризи вона вийде ще сильнішою, ще більш розвиненою наукою з більш серйозною, можливо, теоретичною базою, наприклад. Тобто це лише про інновації, це лише про розвиток, проте ні в якому випадку не про загрози до існування. Тань, будь ласка. Можемо продовжити? Добре, тоді лаконічно. Аліна, повністю тебе підтримую. Щодо маркетингу, я думаю, що тут взагалі все зрозуміло, аналогічно. Інститут репутації ніхто не відміняв, і оскільки шлях бренду на ринку така актуальна аналогія – це замінований шлях. Всі бізнеси розуміють, що єдиний шлях по розмінуванню або по превентивному методу розмінування – це лише проведення досліджень, це з приводу і бюджетування, з приводу репутаційних ризиків – це найбільш ефективний спосіб. То всі наші висновки щодо того, що вже ми бачимо, вже наблюдаємо, що буде у майбутньому, все стосується, мабуть, що теми адаптації. Як треба науці, як треба бізнесу, як треба дослідженням адаптуватися до нових умов. І наше питання, яке ми, мабуть, що встигнемо швиденько, як адаптуватися щодо методології, поле методи збору, що буде актуальне, вибірка і портрети споживачів. Поки що міграція, і зовнішня, і внутрішня настільки інтенсивна і активна, що немає можливості взагалі зараз говорити про будь-який чітко спланований репрезентативну вибірку чи дослідження. Фокус буде зміщуватися в більш діджитал сферу і дослідження більш вузьких цільових груп, які цікаві для бренду, які цікаві для соціології, які цікаві для дослідження. Тому для релевантних методів дослідження ми можемо віднести, наприклад, експлораторний, якщо метод, це онлайн взагалі, і це стосується не лише кількісних досліджень, це й якісні дослідження, якісні фокус-групи, глибині інтерв'ю, все буде проводитися онлайн. І це вже нормально для наших громадян. Наш досвід COVID лише активізував і допоміг нам зрозуміти, як чітко і ефективно провести таке дослідження без втрати будь-якої якості. Тому онлайн-дослідження і для якісних, і для кількісних буде актуальним. І якщо це фізичне тестування продукту, якщо в тебе є наразі або продукт споживання зі будь-якої сфери, тобі потрібен контакт з твоїм споживачем. Якщо раніше це були офлайнові тестування у локаціях, надалі це буде розсилки тестування респондентам продукту у себе вдома в комфортних умовах. Багато є розмов щодо того, що, мабуть, цей метод ще ефективніший і ще кращий, оскільки люди все більше проводять часу вдома, вже більше, ніж 2 роки, і надалі буде все таким чином розвиватися. Не буде такого різкого відкату назад, не буде такого різкого повернення до активного соціального життя, постійного регулярного знаходження десь не дома. Тому тестування продукту вдома та онлайн щоденник для фідбеку. Тому усі методи ми бачимо, що вони взагалі і були прийняті за основу і активно використовувалися у період ковіду. Зараз у воєнний, післявоєнний період вони тим паче будуть використовуватися як майже єдиний, але не єдиний спосіб поговорити з респондентом, почути його думку. Соціологія, мабуть, що ще використовує Лінка. Також підтримує. Да, у мене є трошки ще організаційна новина, одна маленька. Ми з вами буквально там 19:00, ми трошки станю не вкладемося закінчити вчасно, тому зараз Тарас Володимирович надійшла нам новий лінк, і ми просто до 19:00 вийдемо з цієї кімнати і приєднаємося до іншої, і тоді вже спокійно продовжимо, не будемо поспішати, бо нам дійсно є ще про що поговорити. От, Таня, цілком
доречно, да, заакцентувала нашу увагу на тому, що будь-які офлайн-опитування, вони відходять на другий план, так? І, власне кажучи, в тому числі і ковід посприяв цьому, і в соціології абсолютно так само. Тобто під час ковіду ми опинилися в ситуації, коли особистісні інтерв'ю, вони вже перестали бути доступними, перестали бути можливими, і тому більшість компаній, яка займається особливо такими загальнонаціональними дослідженнями, вона перейшла на телефонні опитування. І, власне кажучи, це дуже добре допомогло нашому суспільству, допомогло нашим компаніям зберегти і у воєнному стані зберегти саме активне проведення соціологічних опитувань. Тому це буде відбуватися і надалі. Тобто ті, хто наразі ще використовує якісь офлайнові методи, вони будуть потрошку переформатовуватися або на онлайн, тобто онлайн-опитування. Проте є тут невеличке обмеження в географії, те, що ми можемо проводити їх лише з респондентами, які проживають у містах, ну хоча б більше, у містах, які хоча б більше там за 50 тисяч населення. От. Що до цього ще сказати, або переходити на телефонні опитування. Так, наразі телефонні опитування дозволяють охопити повністю всю територію України, як сільську місцевість, так і міську. От, і буде надалі спостерігатися ця тенденція, да, підвищення, поглиблення, технологізації. От, і спроби позбутися, да, якщо ми говоримо навіть про КТ, спроби позбутися будь-якого фізичного офісу, тобто прив'язки до фізичних місць, які нам створюють виклики у випадку ось таких критичних ситуацій в нашому суспільстві. Ще переб'ю тебе, думала про таку цікаву річ. Ти сказала, я з тобою повністю згодна, про ті ресурси, які були до війни. Це онлайн-покриття, яке стосувалося лише міст 50 тисяч плюс. Але мої фантазії і мої, мені здається, реалістичні доволі плани, це міста, які почали користуватися інтернетом взагалі через Starlink. Говорили ми про те, що будемо відмовлятися, так? Відмовлятися від офлайнових досліджень, переходити на онлайн або на КТ. І, власне кажучи, і наразі це відбувається, так? І Таня правильно сказала про репрезентативну вибірку, так? Ми розуміємо, що наразі відбувається дуже багато переміщень, так? Це і внутрішні переміщення всередині країни, це і якісь переміщення за кордон. От, яким чином зараз будується вибірка, так? Щось забула камеру включити. Яким чином наразі це відбувається? Сьогодні ми також говорили про це з Олексієм Антиповичем, соціологічної групи «Рейтинг». Яким чином зараз будується вибірка респондента для того, щоб віднести його в той чи інший... Вікторія, якби ви... Ага, виключила вже мікрофон. А для того, щоб віднести респондента в той чи інший регіон, відповідно до цієї чи іншої вибірки, ми запитуємо його, де він проживав до 24.02, так? І відповідно до цього будуємо свою вибірку. Проте, певна річ так не може тривати довго, так не може тривати вічно. Тому після того, як у нас закінчиться війна, після перемоги, нам потрібно буде робити якісь додаткові зрізи для того, щоб зрозуміти, де в нас скільки населення залишилося, так? Куди, можливо, переїхали внутрішньо переміщені особи і залишилися там на якийсь тривалий проміжок часу і наразі планують проживати там. Тобто повністю змінюватиметься, ймовірно, повністю змінюватиметься соціодемографічний портрет регіонів. От, проте, і окрім того, що соціодемографічний портрет змінюватиметься і безпосередньо погляди наших регіонів. От, не лише через переїзди, а ще й через пережити. Так, ми розуміємо, що наразі відбувається дуже багато змін у ставленнях нашого суспільства до різних тем, у думках. От, і відповідно змінюються тенденції. Тобто нам потрібно наразі відмовлятися від того,
як ми звикли щось інтерпретувати, як ми звикли щось пояснювати. Тобто, наприклад, якщо ми звикли казати, там, той регіон у нас більш релігійний, а якщо ми говоримо про якихось консервативних людей, то це в тому регіоні, а там регіон, яка різниця, це такий то регіон. От, проте наразі треба якомога швидше від таких ідей позбутися. Чому? Тому що є динаміка, є зміна в тенденціях, і чим більше ми будемо відкриті до того, щоб сприймати ці зміни, так, сприймати ситуацію такою, якою вона буде змінюватися, так? Тобто нову ситуацію, наскільки ми будемо відкриті сприймати нову ситуацію, настільки якісними будуть наші дослідження. Справа в тім, що якщо ми не відмовимося від усіх цих стереотипів, я не впевнена, що ми будемо здатні і надалі робити якісь грамотні висновки, говорити про щось більш-менш грамотно. Тому змінюватиметься і соціодемографічний портрет регіонів, і нам потрібно буде поміняти своє власне ставлення до думок регіонів, до думок власне про ці регіони. От, що ще вимагає від дослідника та ситуація, яка склалася? Ми поговорили з вами про те, що нам потрібно відмовлятися від стереотипів будь-яких. От. І крім цієї відмови, крім того, що нам потрібно бути якомога відкритими до сприйняття тих висновків, які ми отримали, нам ще потрібно максимально уважно ставитися до методології соціологічного дослідження. Тобто ніяких випадків, коли ми можемо там десь знехтувати якимись правилами, десь там очі перезакрити на те, що ми неправильно поставили питання, цього не може бути. Увага до методології має бути максимальною. Чому? Тому що саме це допоможе нам уникати якихось конфліктних ситуацій, уникати якоїсь неправильної інтерпретації даних. От, крім цього, наразі люди більш схильні давати якісь схвалювальні відповіді, соціально схвалювальні відповіді, так? Тобто ми не схильні говорити про те, що там в нашому суспільстві може стати щось негативне, наприклад, чи про те, що ми байдужі до ситуації, яка сталася в країні. Тобто всі такі теми, вони наразі замовчуються. Люди схильні давати саме ось такі схвалювальні відповіді. Тому це важливо враховувати і під час побудови запитання, і під час аналізу ваших результатів. Чи ті тенденції, які наразі складаються, вони не є результатом того, що люди просто хотіли обрати цей варіант. Чи дійсно вони так думають, чи лише хочуть так думати. От, крім цього, всім, напевно, я думаю, що всі спостерігали те, що в нашому суспільстві наразі настрій не є якимось стабільним, да? Тобто він змінюється і іноді там змінюється дуже швидко протягом короткого періоду часу. От, це може призводити до того, що цей настрій буде відображатися в результатах нашого соціологічного дослідження. Наприклад, ми через нього можемо побачити якесь абсолютно раптове просідання в динаміці. Тому, якщо ми таке побачили, не потрібно одразу вдаватися до паніки, не потрібно одразу там окреслювати наше суспільство зрадниками чи ще щось типу того. Потрібно проводити більш глибокі спостереження, потрібно, ймовірно, спостерігати за динамікою протягом більшого періоду часу, так? Для того, щоб робити правильні висновки, а не вдаватися до спекуляції. Це з приводу того, до чого ж нам потрібно адаптуватися, яким чином до цього адаптуватися, так? Так, будь ласка. От ті тези, які ми озвучуємо, взагалі, мені здається, теорія відсутня, це саме емпірика, яку ми отримуємо після тем, які були ажіотажними, після тих криз, які ми пережили. І ще, що хотіла сказати, важливо перед дослідженням поставити собі взагалі запитання. Навіщо воно? Якого воно типу? Це маніфестне дослідження, маніпулятивне чи пошукове? І всім зрозуміло, що зараз тема патріотизму максимально соціально схвалена, вона в топі, але все ж таки наш досвід декілька криз і декілька ажіотажів допомагає зрозуміти, що не всі, ну, допомагає знайти ті підводні каміння і звернути на них увагу, і не вести себе в оману, не вести в оману своїх партнерів, бізнес, і не
проконсультувати таким чином, щоб твої відповіді, твої висновки зробили, зробили откат і працювали в мінус бренду та бізнесу. Отже, ми пережили і популярність ЗОЖ, популярність модних якихось уявлень, політика і всі ці теми, які були у Google-трендах найцікавіші, найпопулярніші, вони, якщо ми хочемо про них говорити, і ми хочемо про них говорити лише як показати частку тих, хто, наприклад, підтримує і позитивно налаштованих споживачів щодо патріотизму у медіа, десь медіаресурс, чи написати статтю, це одне. Тоді ми можемо спокійно задати пряме питання і отримати відсоток людей, які підтримують. Але якщо ми говоримо саме про маркетингові задачі, про задачі бренду, або повернемося на перше запитання, що потрібно пережити, як потрібно змінюватися бренду для того, щоб бути релевантним, адекватним у реальності, треба зрозуміти, як про це казати, наскільки і яким чином тобі треба бути патріотичним. І важливо правильно формулювати тут же питання, оскільки у кожній категорії є свої тренди, є свої потреби, у кожного споживача є свої інші фактори вибору, які можуть бути повністю не корелюючими з його відчуттям патріотизму чи підтриманням якихось патріотичних ідей. Тому це не гарант того, що ти задаш пряме питання, чи подобається тобі жовто-блакитна упаковка в дослідженні, і більше не даш ніяких варіантів, якщо 99,9% або 100% скажуть, що це вау-упаковка, вона дуже крута, і їм дуже подобається бренд, вони лише дають своє відношення до тематики або стилістики, яку ти тестуєш. І це дуже класно для публіцистики, але дуже може привести бренд або продукт до негативних наслідків. Тому, щоб не вести себе в оману, треба завжди давати якісь альтернативні, порівнювані, контрольні, стилістичні варіанти, не тільки з найпопулярнішими темами. Патріотизм я взяла лише як найзараз гучну тему, яку, я впевнена, 90% брендів будуть намагатися використовувати у своїх комунікаціях, коли ми дійдемо до третього етапу, коли брендам дадуть слово знову. І якщо це бренди з багатою історією, якщо в них вже є досвід ефективних досліджень, вони вже розуміють, наскільки ця тема слизька, використання найпопулярніших топових тем і повністю, скажімо так, використання їх для глобальної стратегії та позиціонування бренду, це може бути як 100% успіху, як і мінус 100% у репутації, у карму. Тому тут важливо розуміти, з якою ціллю ми проводимо дослідження. І це заклик до дослідників, до маркетологів, соціологів будь-якої сфери давати собі цю хвилину для того, щоб перед тим, як сідати робити анкету, чи потрібна нам контрольна група, чи потрібне нам контрольне менш ажіотажне стилістичне рішення, яке нам дасть реальну відповідь, наскільки ми правильно робимо, наскільки ми висновки, які ми отримали, вони будуть реалістичними у житті, або ж це просто відношення людини до того чи іншого наразі события. Отож, мабуть, Аліна, будемо завершувати. Останнє, що хотілося б, про що хотілося б сказати, це також таке підсумовування. Які наші подальші завдання, якщо говорити про соціологію і маркетинг? На мій погляд, такі глобальні задачі і маркетингу, і соціології, вони дуже схожі. Але, якщо підсумовувати, наша задача – це зрозуміти, як змінився споживач, як з ним надалі співпрацювати, які в нього цінності, наскільки вони змінилися, яка в нього мотивація, чи змінилася вона, чи змінилися пріоритети у житті. 100% змінилися, але нам треба дати відповідь, як. І така більш фокусна задача маркетингу – це
вибудувати нові бренди, які будуть релевантні та повністю адекватні у новій реальності. І це не означає просто повернути брендам минулі продажі. Це не задача. Задача зробити бренд значущим, потрібним у новій реальності. Тобто це той елемент, який допоможе компанії, бізнесу, бренду залишатися не лише актуальним або повернути собі все, що ти втратив, там в тебе згорів або розбомблений завод, і тобі дуже треба швидко, як у 90-х були задачі, дуже швидко наверстати упущене, дуже швидко наверстати продажі, щоб кожен місяць були плани, щоб кожен місяць були перевиповнені плани. Зараз країна змінюється дуже кардинально, і задача маркетологів – вибудувати такий бренд, який буде у довгостроковій перспективі життєдайний, який буде працювати не лише на себе, а й буде вбудований у наш новий національний код для того, щоб він зміг прожити більше, ніж вони планували. Так, дуже дякую, Тань. І, власне кажучи, в соціології тут дуже схожа ситуація, тобто нам також потрібно буде зрозуміти респондента, зрозуміти індивіди нашого суспільства, проте там з дещо інших сторін, ніж буде його розуміти маркетинг. От, тому ця задача також є дуже пріоритетною, проте, крім цього, соціологам перед ними постане така дуже важлива місія – це реагування на виклики в нашому суспільстві. Тобто ми вже говорили про те, що буде виникати чимало проблем, чимало викликів, і саме соціологічні дані будуть інструментом реагування на ці виклики, розробляння стратегії, яким чином потрібно там або державну політику вести, так, або надати якусь фінансову допомогу, чи допомогу психологічну, чи якогось іншого характеру. Ну, наприклад, так, наразі в нашому суспільстві різні групи, залежно там, наприклад, хто де проживав, вони по-різному пережили ці події, що наразі відбуваються, або переживають по-різному. Усіх різний досвід, і нам якось потрібно це суспільство, попри те, що вони дійсно ось так відрізняються, після перемоги потрібно буде їх інтегрувати, потрібно буде пропонувати якісь, да, там, більш загальні твердження, більш загальне бачення ситуації, яке би вміщувало в себе абсолютно кожну людину. І, відповідно, наше суспільство зберігало би високий рівень інтеграції. От, ну, або ж якісь інші допомоги, які будуть потрібні нашій державі. Наприклад, в різних індивідів, різних груп будуть також і різні запити з приводу відновлення. Да? Тобто хтось буде першим чином думати про якийсь там умовно шлях в Європу, про якісь реформи, там судову реформу і тому подібне. Для когось, навпаки, першими питаннями, першочерговими стануть питання про те, де жити, так? Тобто питання житлове, вони будуть очікувати того, що держава першим чином займатиметься відновленням житла, інфраструктури, наданням додаткового житла для людей, які його втратили. От, і відповідно ця роль розробити стратегію, роль розробити компанію таку, щоб кожна людина не почувалася ображеною, не почувалася викинутою з українського суспільства там чи забутою. Соціологу потрібно розробити цю компанію, так, відповідну компанію, щоб вона враховувала усі потреби, усі виклики, усі думки, усі настрої. От, для того, щоб уникати будь-яких проблем. І тут важливий момент в тому, що для соціологів важливо буде не лише реагувати на проблеми, да, не лише побачивши якийсь конфлікт, проводити для дослідження для того, щоб спробувати його подолати. Нам потрібно буде йти на попередження проблеми, так? Нам потрібно, враховуючи власні теорії, враховуючи якийсь емпіричний досвід, враховуючи досвід, можливо, міжнародний, досвід інших країн, нам потрібно буде передбачати всі проблеми, передбачати всі виклики і робити наперед усі зусилля для того, щоб ніяких проблем в нашому суспільстві не виникало. Тобто брати на себе таку суб'єктну роль і виступати активним агентом у відновленні нашого суспільства.
суспільства. Я думаю, що це буде першочергова роль для соціології української. Надалі. Ірина, дякую, дякуємо. Дякую, Таня. Добре, колеги, то... Може, питання? Да, можемо або проговорити питання, які є, якщо вони є, або завершувати. Якщо є питання, будь ласка, в чаті позначте про це. Або включіть мікрофон і просто задайте. Так. Ну, наче немає тоді запитань, наскільки я розумію. Так, хтось підключився. А, добре. Анна включила. Добре. Колеги, якщо немає запитань, так, то ми будемо завершувати. Дуже рада була бачити стільки зацікавлених іконок або людей. Дуже рада була сьогодні на цій відеоконференції бути, колеги. Я бажаю нам лише нового майбутнього для соціології, для маркетингу, і сподіваюся, що будемо обмінюватися цим досвідом, і він буде показувати ті ефекти, які нам показує європейські країни, і не будемо закриватися, і через те, що ми не підтримуємо офлайнове життя, зараз будемо лише більше перенати в онлайн обмін досвідом. Ми завжди відкриті, як компанія, як бізнес, до співпраці. Тому you're welcome. Всім хорошого вечора. Дякую. Здається, Ольга хотіла щось так. Кажу, дякуємо вам за такий захід чудовий. Кажу, це просто був фестиваль соціологічної науки. Дякуємо вам. Так, дуже дякуємо вам. Я також приєднуюся до подяки Тані. Ми дуже раді взагалі мати можливість ось таку говорити про проблеми, які у нас виникають, про ризики і про те, як їх вирішувати, давати якісь практичні поради. І взагалі дуже дякуємо всім, хто долучився до сьогоднішньої події. Почали ми об 11-й ранку, закінчили 19:23. Я думаю, дуже плідний день у нас сьогодні вийшов, дуже продуктивний, який викликав у нас усіх, я думаю, якісь нові думки, нове розуміння. От, тому давайте надалі підтримувати наші наукові події, науковий фронт і активно приймати участь в обговореннях того, що стосується нашого українського суспільства, бо думаю, що для нас воно наразі є найбільшою цінністю, яка взагалі існує і може існувати. Тому я вам дуже вдячна усім, хто взяв в цьому участь. І Таня дуже вдячна за її доповідь, за її презентацію. І дякую вам за увагу. Бажаю всім дуже гарного вечора. Відпочивайте, будь ласка. Дуже всім дякую. Дякуємо, Аліна. Дякуємо, Тетяна. Це була справді досить змістовна і глибока розповідь про власне трансформації, які зазнає ринок. І так само ми вдячні всім гостям, всім учасникам за те, що до нас сьогодні приєдналися. Власне, тішуся тому, як нас багато зібралося, і тому, що з цього очевидно, що попри жорстокі виклики, які нам кидає соціальна реальність і життя. А власне, як ми бачимо, і соціологія жива, і соціологічний маркетинг, ринок живий, і наука жива, і це, якщо звести до простого, всього-навсього черговий шанс для того, щоб ми адаптувалися, пристосувалися і розвинули, власне, наші стоматерії, нашу теорію, нашу методологію із новим цінним досвідом, прикрим, але насправді унікальним, продовжували здобувати і лопати цю скалу. Дякуємо ще раз усім, до нових зустрічей.